Червоні пропорції в друзях чек. Розказую, поки готую дуже смачний і супер простий в приготуванні пиріг з вишнями. Коли деякий час не спілкуєшся, а потім вирішила написати, а там вже обіда всесвітнього масштабу, претензії, пред'яви. Що це таке? Коли задають токсичні питання або намагаються якось вколоти, зачепити тебе, знаючи твої болючі місця. Коли не можуть порадіти твоїм якимось досягненням чи перемогам. Для мене це чи не найбільший показник, тому що підтримати в біді або пожаліти може практично кожен. А от справді щиро порадіти твоїм якимось перемогам – це дійсно рідкість. А які ваші червоні пропорції і чи потрібен повний рецепт цього пирога, пишіть в коментарях.